Мукачево, Ужгород, Тячів, Рахів чи Бергово. Всі ці і не тільки міста стали другим домом для більше ніж 60 тисяч внутрішньо переміщених осіб, що прибули на Закарпаття через воєнні дії Росії, що наразі відбуваються на території країни. У краї розгорнули сотні волонтерських пунктів, аби допомогти потребуючим, а закарпатці приносять до них речі домашнього вжитку, одяг, їжу та все необхідне для перебування. Крім того, вантажі з гуманітарною допомогою відправляють і до сусідніх областей. Громадяни, які перебувають сюди залізнодорожним транспортом, є група, яка зустрічає їх на вокзалі. При необхідності забезпечується автобус для перевозки людей. Люди привозяться сюди на пункт розподілу, розподіляються звідти. Також автобусами розводяться по місту перебування. Паспорт громадянина України для мужчин, військово-облікові документи. Мужчини віком від 18 до 60 років поселяються виключно після постановки на облік військовому комісаріаті. Рахів – крайня точка нашої області. Місто вже стало другим домом для 205 внутрішньо переміщених осіб. Тут створили волонтерський штаб, аби допомогти біженцям та військовим. Заручилися підтримкою як місцевої влади, небайдужих рахівчанин, так і закордонних партнерів. Завдяки нашим волонтерам і закордонної підтримки наших друзів, знайомих, штаб функціонує досить в достатній кількості, забезпечений всім, але ми всім говоримо, що ми не знаємо, що чекає нас завтра, і тому не відмовляємося ні від якої допомоги. Найбільше зараз є потреба в теплих ковдрах, матрасах і подушках, тому що з приплином і приходом більшої кількості людей ми розширюємо приміщення, доставляємо додаткові ліжко-місця і для розселення. Після приїзду до населеного пункту біженці зустрічають, після чого реєструють та підбирають житло. Також тут надають одяг, речі першої необхідності та їжу, а найголовніше – психологічну та фізичну допомогу. Станом на ранок сьогоднішнього дня в Рахівській територіальній громаді розміщено 205 тимчасово переміщених осіб. Розселяємо ми їх в найкращих умовах – це дитячі садочки і школи, де є забезпечена обігрів і тепла вода, де є дитячі ліжечка, тому що зазвичай найбільша кількість переселенців – це жінки з дітьми різної вікової категорії. У Тячеві також продовжують роботу з переселенцями. Як йдеться на сайті міської ради, необхідною умовою для надання статусу внутрішньо переміщених осіб є реєстрація в ЦНАПі для всіх, хто вимушено переїхав з інших областей. Максимально стараємося їх проінформувати, вони звертаються в нашу Тячівську міську раду, до прикладу, для забезпечення житла або допомоги їм. Також їх інформують, що відразу звертатися до нас для реєстрації перебування їхнього. Інформуємо про те, що зобов'язані мати біля себе хоча б якісь документи, які посвідчують особу. Даємо їм довідку для того, щоб вони могли в майбутньому, можливо, скористатися цими документами. Можливо, якась буде допомога надалі від держави, ще поки що нічого не відомо. Але реєструємо їхнє місце перебування або зі слів, або з власниками приходять у друзів, у знайомих, у готелях. Максимально стараємося зібрати будь-яку інформацію. У місті також розгорнули пункти допомоги. Станом на зараз вдалося зібрати чимало харчових продуктів. У списку також одяг, подушки та ковдри. Люди несуть все, що можуть. Це є засоби гігієни, це є одяг, це є подушки, одіяла, простирадла, білизна. Ну, звертаються буквально біженці-переселенці в центр, то ми надаємо їм все необхідне, що вони потребують. Із самого ранку вже кілька діб у Мукачеві кипить робота. Небайдужі збирають допомогу для військових та переселенців. Люди утворюють черги, аби здати все необхідне. Волонтери ж стають у живі ланцюги, аби все відсортувати. Приходять до нас біженці, ми перевіряємо документи. Тобто, вони, це я доношу до всіх інформацію, повинні зареєструватися у ЦНАПі, Центру надання адміністративних послуг. Тобто, їм видають копію паспорта з печаткою ЦНАПу. Тим вони приходять сюди, здебільшого жінки і діти. Чоловіче населення має реєструватися у теробороні або у військкоматі. Це є вимога. Тоді приходять біженці до нас,
і по потребам, уже перевіривши документи, тут є стіл, і у них запитують, що треба. Роботу розпочинають із розміщення оголошень. Для збору допомоги просять ліки, засоби захисту, гігієни, техніку, білизну, їжу та дитяче харчування. Тут приймають все, адже кожна річ, котру приносять, знаходить своє застосування. Насправді молодь настільки свідома, дбає про свою країну, що вони самі приходять і кажуть, ми хочемо допомагати. Скажіть, що я можу зробити, бути корисним своїй країні? Саме тому, що наша країна в небезпеці, тому що якщо ми не зупинимо ворога зараз там, то ворог прийде до нас. В такому випадку ми мусимо робити, я безпосередньо постійно на зв'язку з усіма Збройними силами України та з нашими хлопцями, які зараз на передовій, і їх цитую їхні слова: вірте в нас, ви наш тил, і дійсно, ви просто вірте в нас, і ви наш тил, ми витримаємо все заради вас. Утворили центр допомоги і на базі мистецької школи «Учі Надієві», що на Мукачівщині. Тут волонтери працюють щоденно. На базі даного закладу організовано збір волонтерської допомоги. Для координації дій було створено відповідну групу у Фейсбуці, за допомогою якої ми можемо координувати роботу небайдужих людей. Звісно, що Закарпаття на сьогодні є досить віддаленим таким регіоном, де відбуваються ті страшні бойові дії, але напевно, що немає жодної громади, яка б не відкликнулася. Це відбувається збір, це продуктів харчування, миючі засоби, одяг для вимушених переселенців, для бійців 128-ї бригади, яка захищає нас на лінії фронту. Ну, через волонтерську групу ми якраз визначаємо найбільш необхідні потреби. Всі ці речі волонтери передають біженцям та бійцям 128-ї гірсько-піхотної бригади. Вже нещодавно вдалося віддати і першу допомогу. Наразі вже було відправлено першу партію допомоги до 128-ї бригади. Сьогодні, ви бачите, якраз відбувається збір речей на замовлення сімей, які переселилися, тому будемо допомагати, чим зможемо. Взяти участь у благодійній місії, допомозі тим, хто наразі це найбільше потребує, волонтери вважають своїм обов'язком. Тому з радістю підтримують, як можуть. Займаюся таким вперше, хочеться в майбутньому більше займатися благодійністю. Я долучилася до цього, тому що вдома просто неможливо знаходитись, тому що дуже багато є біженців, яким потрібна допомога. Потрібна допомога нашій бригаді, переживаєш, тому що ти розумієш, що ти зараз знаходиш в безпечній зоні, а є люди, які взагалі нічого не мають. І ти могла теж бути в такій ситуації, і люди могли тобі теж не допомагати. Того хочеться допомогти, скласти все необхідне, що є. І я рада, що, наприклад, зараз ми можемо разом допомагати іншим. Ужгород – обласний центр. Тільки цей штаб за останню добу розселив близько 500 осіб. Волонтери розповідають, що наразі необхідно біженцям. Відчуваємо волонтерську гарну підтримку. Йде гуманітарна допомога з інших країн. Потреби – це спальні приналежності, ліжка, матраси, розкладушки, подушки – все, з чого можна обладнати ліжкомісця. Речі індивідуального цього не потрібні. Потрібні продукти харчування, засоби гігієни, медичні медикаменти можуть бути. Найбільший ажіотаж у регіоні спостерігається на українсько-словацькому кордоні. Аби забезпечити біженців житлом, харчами, в Ужгороді з самого ранку люди з торбами зносять сюди все необхідне. Щоб допомагати, чоловіки нам треба носити, розгружати речі. Якщо син дорослий, можете, тому що зараз хтось щось приносить, хтось щось сходить. Можете залишати складувати. Як бійці Збройних сил України вражають на фронті, так і волонтери борються з агресором своєю добротою в серцях. Сьогодні неважливо, з якого ви міста – Ужгорода чи Маріуполя, Харкова, Одеси чи Києва. Сьогодні ми всі українці – люди, що боротимуться за свою свободу та за свою землю. В цей скрутний час кожен з нас має свою місію, тож виконуємо її з гідністю. Військові, волонтери, небайдужі громадяни – всі ми впевнено йдемо до перемоги разом. Браття українці, усміхнеться.